Вітаю, колеги та гості каналу. Ви коли-небудь пропалювали тонкий метал через те, що не звірили полярність? Бувало? Сьогодні ми детально розберемо ази зварювання для початківців і дізнаємося, як вибрати полярність для отримання ідеального шва. Я розкажу, яка буває полярність, чи можна все загалом зварювати на одній полярності, і на якій полярності зварювати тонкий метал. У відео розглянемо різницю між прямою та зворотньою полярністю і поясню, чому досвідчені зварювальники здебільшого зварюють метал, використовуючи зворотню полярність. Хто вперше дивиться канал, підписуємося, розглянемо випадки, коли вибір полярності не є суттєвим і важливим питанням. Стисло та максимально зрозуміло поясню усі важливі нюанси. Тож нагадаю, що при зварюванні постійним струмом є два основних типи полярності. Пряма, плюс на масі, мінус на електроді, і зворотня, мінус на заготовці, плюс на електроді. При зварюванні штучним покритим електродом поняття полярності має ключове значення для форми дуги, розподілу тепла, якості шва і глибини проплавлення. Якщо уважно подивитись на дану схему, то різниця між полярностями очевидна. І перша відмінність – це те, що при використанні зворотньої полярності дуга сконцентрована і має більш стиснуту конічну форму, в результаті чого вона здійснює сильніший тиск на зварювальну ванну. І навпаки, на прямій полярності дуга має форму, подібну до дзвону, розширюючись у напрямку зварювальної ванни. В кінці відео я наглядно покажу, як це відбувається. Як результат, при виконанні швів з маніпулюванням електродом проплавлення буде глибшим до 30-40% на зворотній полярності. Тобто шов буде вужчий і з глибшим проваром. Це ідеально для зварювання товстих металів або кореневих швів. А от при зварюванні тонкого металу можуть виникати проблеми у вигляді пропалів. Пропали – це один з найгірших кошмарів зварювальника, бо хто погано варить, той потім добре болгарить. І ще додам, що як показала практика, при вірно підібраних параметрах і режимах зварювання, метал товщиною до 4 мм включно проплавляється електродом діаметром 3 мм на всю товщину при використанні будь-якої полярності. Друга відмінність полягає у тому, що зворотня полярність при однаковому зварювальному струмі дає меншу кількість температурних деформацій заготовки, бо температура вища на електроді, а на заготовці відносно нижча. При зварюванні електродом на прямій полярності все буде навпаки. Також прошу зауважити, що при зворотній полярності має місце більш стабільне горіння дуги, тому шов виходить в більшості випадків більш гарним візуально, з чіткими краями, з меншим розбризкуванням металу або ж взагалі без розбризкування, з рівномірною лускою, але за умов наближених до ідеальних, тобто сильна мережа, більш-менш нормальний зварювальний апарат, відносно чистий метал і так далі. Тож завдяки концентрації дуга горить стабільніше, що полегшує контроль, особливо у складних положеннях – вертикальному і стильовому. Третя відмінність полярностей у тому, що при зварюванні металу на прямій полярності вміст азоту в металі шва може бути на 10 або 30 навіть процентів вищий, залежно від типу електрода, матеріалу і умов зварювання. Надлишок азота призводить до старіння метала шва і є основним фактором виникнення пор у металі шва, виникнення тріщин та зниження корозійної стійкості металу. Тому при зварюванні електродами з основним видом покриття марок УОНі 1355 використовуємо зворотню полярність і обов'язково повинна бути просушена обмазка згідно рекомендацій завода-виробника, бо окрім азота, пори з'являються ще й через наявність води у обмазці, яка у процесі розкладається на водень та кисень. І якщо кисень, то ще півбіди, то водень – це вже реальна проблема. Тепер, коли ми розібралися з товстими металами, давайте поговоримо про зварювання тонкого металу. Тут ситуація трохи складніша. Якщо треба зварювати електродом, особливо тонкий метал, менше 1 мм товщиною, то зменшуємо діаметр електрода до 2 мм. Використовуємо підкладки для відводу зайвої концентрації теплоти, або можемо зробити відбортовку кромок. В такому випадку можна спробувати зварювати на зворотній полярності, але є ще одна умова – відсутність зазора між кромками. Якщо умови не виконуються, то для мінімізації пропалів використовується пряма полярність. Якщо є можливість, то з підкладкою направляємо точку і поки вона розігріта, від неї з відривом і зварюємо.
Якщо розглядати схожість між полярностями, то покриття рутилове основне целюлозне стабілізує дугу і впливає на її форму в обох випадках. Зварник може коригувати силу струму і довжину дуги, щоб частково компенсувати ефекти полярності. За відсутності спецобладнання для макрозйомки покажу відмінність між полярностями наступним чином. Уявіть струмінь води. Пряма полярність – це ширший потік, а зворотня – тонкий і потужний. Ось так і дуга діє на метал. Але це так, з часточкою гумору і дуже наближено. Отже, при виборі полярності повинен бути не постулат, що все зварюється на зворотній. А треба прийняти до уваги умови, в яких зварюєте, і те, що ви хочете отримати в результаті. Також важлива марка електродів і сам метал, що буде зварюватися. Наприклад, електроди марки МР3 мають кращий газовий захист, ніж рутилцелюлозні. Якщо треба вузький шов з максимальним проплавленням, то це зворотня полярність. Якщо треба заплавити широкий зазор у товстому металі, то це МР3 і пряма полярність в поєднанні з короткою дугою. Якщо уявити, що треба петлю з тонкого металу прихватити до опори з товстого металу, то пряма полярність, і не забуваємо про робочий кут та кут ведення електрода, в яке місце підводити більше тепла, у яке менше. До речі, відео про кути нещодавно вийшло на каналі. Це дуже важлива інформація, і хто його ще не бачив, то рекомендую до ознайомлення. Посилання у верхньому правому кутку екрану. Зварювання чавуну, нержавіючих металів, легованих сталей вимагає використання зворотньої полярності, відповідних електродів і доволі вагомих практичних навиків зварювальника. Тож підсумую, що усе, про що я щойно розповів, вірно при умовах, наближених до ідеальних. Якщо вам на підприємстві видали вгашений апарат, що реве так стогне, алюмінієві кабелі, подовжувач метрів 150 товщиною з волосину, і замість електрода прищепка намертво приварюється до заготовки, то при таких умовах вибір полярності – це останнє, про що ви будете думати. Тут головне, щоб хоч електрод запалився. Ось чому з'являються інколи поодинокі коментарі, що та нема ніякої різниці, я варю на тій полярності, дуга веде себе однаково, і я змін не помітив. Якщо маєте аналогічний досвід, то ласкаво прошу у розділ коментарів. Дуже важливо почути саме вашу думку. Якщо відео стало у нагоді, лайк і пам'ятайте, полярність має значення. Але тепер, уважно подивившись це відео, ви будете їх розрізняти навіть із заплющеними очима. Бережіть себе і свою техніку, і до нових зустрічей на каналі.